Сьогодні у Мукачівській міській бібліотеці відбулася зустріч з відомим мукачівцем Олександром Суханом з нагоди його ювілею. Наразі Олександр – активний учасник суспільного життя Мукачівської громади, займається спортом. Мені приємно дуже, що мене запросили і організували в нашій центральній бібліотеці таку зустріч моїх друзів, моїх колег, наше майбутнє, наші діти, наші школьники. Дуже приємно, що, як кажуть, шануємося, бо ми того варті. Так? От, ми маємо шукати позитиву, не дивитися на щось таке негативне, а шукати позитив у нашому житті. Приклад його життя є для всіх нас натхненням діяти і творити. Адже після травми він здолав всі життєві перепони і зміг стати майстром спорту, підкорити Говерлу та брати участь у багатьох міжнародних супермарафонах на інвалідних візках. По-перше, вірити в самого себе, Бога і ближніх людей. Бо якщо є колектив, в якого ти віриш, які в тебе вірять і тобі допомагають, обов'язково буде досягнення. Ми все-таки маємо бути настроєні оптимістично вірити в перемогу, вірити в нашу Україну, вірити в наших людей, що ми все переборемо і перемога буде за нами. Любов до життя. Саме таку мету має зустріч з відомим мукачівцем. Організатори хотіли показати кожному з присутніх, що найважливіше – це незламність духу та мотивація. Найбільша цінність нашого міста – це його люди. Люди, які творять, малюють, пишуть, прославляють наше місто Мукачево на всю Україну, на весь світ. І таким поважним мукачівцем, почесним громадянином нашого міста є Олександр Сухан, якому сьогодні виповнилося 60 років. На зустрічі були також і студенти місцевих навчальних закладів, які отримали найприємніші враження від зустрічі з Олександром. Мали змогу познайомитися з неймовірно цікавою людиною. Я радий, і мої одногрупники теж. В цій зустрічі ми дізналися історію людини, яка навіть у важку хвилину знайшла цей вогник у себе в серці. Чесно, я радий, що у нас в Мукачеві є такі люди, вони нас мотивують. І дивлячись на такі приклади, я думаю, у нас велике майбутнє. Історія Олександра про незламність духу, про здатність відстоювати власну позицію та попри всі перешкоди радіти життю та ділитися радістю з оточуючими.